Круг и лис. Игнаций Кращицкий. Кто любит быть хваленым? Круг мел в пыску серу кромлю. Лис ніби скромний, пшишет до нього і жек. Мілий брачі, не мог іще на чешечки, де парче наче. Цу ж то за очі, і бляска ж мрочі. Чи ж можна достач такого в постач? А пюра яке, шньонце єднаке. А єшлі не єстам бленджі, певні і глос шлічний бенджі. Він скрук в кантати, шибко писку розджавів. Сен випад, ліско порвав і круга зуставив.